Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 листопада. Сьогодні у випуску. Візит парламентарів. Творці державного бюджету обіцяють врахувати інтереси Сумщини. Відключення газу. Порозумітися зі споживачами від газовиків вимагають перші особи області. 12 команд. Сумський турнір юних журналістів став наймасштабнішим за свою історію. Творці державного бюджету ознайомилися із проблемами Сумщини. В рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету народні депутати відвідали низку спортивних та промислових об'єктів обласного центру, а ще поспілкувалися із місцевими посадовцями. Кілька десятків обранців збираються у Сумах в рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Губернатор Сумщини називає цю подію знаковою. Безумовно, знає велике значення, оскільки бюджетний комітет особисто буде вивчати і зараз вже бачить і розвиток Сумщини, з іншого боку, ті проблеми, які заважають цьому розвитку. І ми разом будемо з нашими народними депутатами, депутатами всіх фракцій Верховної Ради, які входять до складу нашого бюджетного комітету і депутати від Сумщини, зробимо все для того, щоб цей візит був максимально корисним для нашого регіону. Держава перекладає на місцеві бюджети забагато, переконаний голова обласної ради. І завдання – переконати нардепів виважено приймати державний кошторис на наступний рік. ПТУ вже у нас, хочуть і коледжі перекинуть у нас. Значить, великі питання по ДФРР, то, що ми починаємо, не можемо закінчити їх потім. Забирають назад государство, а об'єкт вже начан, це теж великий вопрос. Потім всі пільги і перевізникам, опять же, опять на нас перекидають. Ну, треба подумати об этом, що ми можемо витягнути. Болівар же не може троїх витягнути, правильно? Болівар може повезти хорошо одного. Є що сказати народним депутатам і сумському міському голові, який категорично проти скорочення бюджетів міст та ОТГ. Муніципалітети і бюджети об'єднаних територіальних громад, місцеві бюджети повинні знаходитися на тому ж рівні, як і було в прошлому році, щоб були можливості і далі продовжити реформу децентралізації, медичну реформу, реформу освітню реформу, але для цього також потрібні і кошти. І ми хочемо, щоб кошти, які заробляють наші мешканці, сплачуючи податки, щоб вони залишалися для наших мешканців. Далі для того, щоб ми робили важливі справи, розвивали наше місто. До початку засідання члени бюджетного комітету відвідують низку об'єктів. Спортивний ліцей-інтернат «Барса», стадіон «Авангард», який нині реконструюється за кошти міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку, технологію, а також виробничі цехи машинобудівного концерну «Нікмас». Втім, основна мета – показати реальний стан справ в регіоні, говорить нардеп Олександр Сугоняко. Це ж показують те краще, що є. Не показали Фрунзе, який, на жаль, вмирає, да? От, і скорочує виробництво. Не показали Хімпром, який знаходиться в дуже складному стані. Але ж це колись були містоутворюючі підприємства. Підприємства, на яких працювали десятки тисяч людей. Зараз Фрунзе всього 6 тисяч, Хімпром 5 тисяч. А показали дійсно ті підприємства, які щойно відкриті, але, ну, скажімо так, не завдяки владі. От, і не завдяки ситуації. Але я сподіваюся, що все ж таки бюджетний комітет прийме ті необхідні рішення, от, і буде залучені державні субвенції, державні кошти на розвиток Сумщини. Це питання інфраструктурних проєктів, це питання відновлення або будівництва доріг, це питання електрифікації Укрзалізниці, відрізку Люботин-Ворожба. Це питання розвитку медичної галузі, освітньої галузі, питань будівництва або відновлення наших шкіл тощо. Під час засідання бюджетного комітету обласні посадовці все ж виголошують проблемні питання, які, зазначають, неможливо вирішити без підтримки держави. Йдеться, зокрема, про здоров'я мешканців регіону. Медична сфера залежить від державних субвенцій, але цих коштів не вистачає. У складі цієї субвенції передбачено фінансування цільових видатків на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет та на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу, які при потребі в коштах у сумі 90,5 мільйонів гривень забезпечені реальним фінансовим ресурсом лише на 70%. Дефіцит становить 27,3 мільйони гривень.
Поряд з цим не забезпечені коштами заклади охорони здоров'я, насамперед, які надають спеціалізовану екстрену медичну допомогу на суму 53,6 мільйони гривень. Гостро стоїть питання виплати заробітної плати працівникам медичної галузі. Сумщина не відчуває державної підтримки у сфері оздоровлення дітей, говорить начальник обласного управління молоді та спорту. Нібито є державна відповідна програма, нібито є відповідне нормативно-правове регулювання. Проте, на наш погляд, на сьогоднішній день взаємодія між державою і органами місцевого самоврядування на рівні власне оздоровлення та відпочинку дітей є такою, що не відповідає вимогам часу. Посадовцями підіймаються питання фінансової спроможності місцевих бюджетів. Об'єднані громади ризикують втратити 30% власного ресурсу. Обласні дорожники просять подовжити експерименти залучення коштів митниці на ремонт доріг. А машинобудівні підприємства області гостро потребують замовлень. Голова комітету з питань бюджету зазначає, деякі проблемні питання вже розглядаються і будуть вирішені. Передача на фінансове забезпечення з місцевих бюджетів пільг з оплати житлово-комунальних послуг без належних джерел компенсування додаткових видатків. Наступне визначення обсягу реверсної дотації з збільшенням відсотку вилучення коштів до державного бюджету, а також необхідність врахування в освітній субвенції витрат коледжів та технікумів в частині здобуття середньої освіти. Відповідно, уряду належить до другого читання запропонувати шляхи з врегулювання таких питань. Члени бюджетного комітету обіцяють вивчити всі зауваження та пропозиції, які отримали на Сумщині, та врахувати їх перед голосуванням державного бюджету у другому читанні. Нагадаємо, до бюджетного комітету входять народні депутати від Сумщини Олег Медуниця, Ігор Молоток і Андрій Деркач. Дмитро Сіменко, Сергій Метенко, Валерій Коваленко, АТВ. Навіщо Сумська міська рада і виконком, якщо сумчани ходять на прийом до губернатора? Податки до держбюджету Сумщина відраховує у повному обсязі, але все ще мусить просити допомоги на власний розвиток. Яких результатів підтримки чекають на Сумщині за наслідками виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради України? Ці та інші питання розглянули на апаратній нараді при голові облдержадміністрації. За газопостачанням до керівника області. Сьогодні зранку жителі будинку по вулиці Супруна, 12/1, прийшли до зали апаратних нарад з промовистими плакатами. Аби розібратись, у чому ж справа, губернатор дає слово людям. Мешканці, п'ята доба вже пішла без газу, є індивідуальне опалення. Будинок приблизно 70 квартир. Тому оця ситуація, яка відбулася з четверга, відрізання багатьох будинків, а на п'ятницю вже не різали, а відключали заглушками. І потім ультимативно ставили ультиматум ставили до мешканців: ви нам дайте бумагу, на якій ви проти. Протестувальники говорять, газова труба на будинку – це спільне майно жителів, тому справа вже на контролі у правоохоронців. Пошкодження майна насправді виконала субпідрядна організація. Не «Сумигаз», але замовником цих протиправних дій був «Сумигаз». Зараз цим займається обласне управління. Два кримінальних провадження – одне по самоуправству, одне по шахрайству. Люди пояснюють, вже до 1 грудня працівники газової компанії мають відзвітувати до НКРЄ про кількість фактично встановлених будинкових лічильників обліку споживання газу. Тому й діють так. Не 1 січня головне для «Сумигаз», а 1 грудня. Бо вони, якщо не дадуть ці дані, то ціна питання по Сумській області, по місту Суми була 200 мільйонів, плюс 50 мільйонів інвестиційна складова. От і відповідь. Будинок 1,70, квартир – це 200 тисяч. Як ви думаєте, буде «Сумигаз» намагатися їм поставити цей лічильник, щоб зекономити свої 200 тисяч? Я б на їх місці це виконував. Мені дуже соромно за місто Суми, що до голови адміністрації обласної приходять люди з питаннями, які стосуються міста. Тоді виникає питання, навіщо нам міська рада і міськвиконком, якщо до мене приходять люди, мешканці міста Суми. Приблизно за півгодини в залі засідань уже всі посадовці, від кого залежить вирішення газової проблеми цілого будинку. Прийшли представники «Сумигазу» Полов'ян Віктор Васильович, старший інженер, і Безносухий Костянтин Костянтинович, завідувач апарату НКРЄ в Сумській області. Значить, у мене велике прохання. Значить, зараз Живицький Дмитро Олексійович, Сергій Сергійович Логовий, Олександр Іванович Журба прийшов, слава Богу, заступник міського голови. Значить, давайте, забирайте людей, питання вирішуйте зараз. Просто зараз питання, що робити з газом, і треба включати людям газ. Яким чином, думаєте? За повідомленням прес-служби адміністрації, керівник апарату Дмитро Живицький зранку звернувся до керівництва ПАТ «Сумгаз» з вимогою відновити газопостачання. І такі роботи розпочали.
Водночас постанову уряду слід виконувати, тому мешканці мають вирішити питання про встановлення лічильника на їх будинок. На апаратній нараді підбили підсумки виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради України. За словами першого заступника губернатора Олександра Марченка, влада Сумщини підготувала солідний пакет бюджетних питань. Зокрема, необхідності пошуку джерел фінансування будівництва хірургічного корпусу для обласної клінічної лікарні. Це сума велика і для області самостійно вона непідйомна, і ми просимо допомоги держави, бо без підтримки державного бюджету таке будівництво не відбудеться. Ключовим є питання розвитку промисловості і підтримки на державному рівні вітчизняного виробника. Ми озвучили, що без і просили підтримки у депутатів Верховної Ради, що на рівні законодавства має бути підтриманий вітчизняний машинобудівник, оскільки це питання є критичним для Сумської області. Посадовець говорить, всі питання були позитивно сприйняті народними депутатами. Тепер головне, з якими саме резолюціями вони будуть відображені у протоколі бюджетного комітету. Починаючи з цього тижня, під час апаратних нарад будуть заслуховувати керівників районів та об'єднаних територіальних громад щодо спільного вирішення проблемних питань та взаємодії у роботі. Першими звітують про цю роботу керівники Білопільщини. У районі діє поки що одна миколаївська громада. Потрапивши до числа перших громад, у Миколаївській ОТГ отримали з обласного бюджету 3 мільйони гривень та спрямували ці кошти на соціально-економічний розвиток. Миколаївська ОТГ є невід'ємною частиною Білопільського району, тому на всі заходи, які проводяться в районі, безумовно залучаються і запрошуються представники від Миколаївської ОТГ. Ми вирішили у другій декаді грудня 2017 року провести виїзну семінарну раду на базі Миколаївської ОТГ, на яку запросити міських, сільських, селищних голів, де показати як зірець роботу Миколаївської ОТГ, позитивні зрушення по впровадженню в дію закону України про добровільне об'єднання громад. За підсумками цієї наради, в районі мають плани створити ще одну велику білопільську громаду. Білопільська повинна йти від міста Білопілля, тому що депутати міської ради повинні проголосувати і запросити до об'єднання громади в Білопільську громаду. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Оцінки для керівників управлінь і департаментів та звернення до поліції. Чим ще відзначилась апаратна нарада при міському голові – дивіться далі. Нарада починається із хвилини мовчання. У суботу пішов з життя Сергій Ситник, який очолював комунальне підприємство «Сумжилкомсервіс». Міський голова закликає переглянути нарахування премій керівникам управлінь. Відділу з кадрової роботи доручили оцінювати ефективність за бальною шкалою. Я зараз не буду задавати вам питання, хто отримує більше зарплату, чи міський голова, але хотів би звернути вашу увагу на те, що як на виконання обов'язків і на отримання заробітної плати відповідно з преміюваннями, надбавками очільників наших відділів, установ, управлінь і департаментів. В зв'язку з цим я б хотів би ретельно звернути увагу всіх заступників своїх на подання на преміювання надбавки міському голові ваших керівників структурних підрозділів. Щоб ви подавали їх, це буде окремо зараз дорученням, з аналітичною довідкою про їх роботу. Облаштувати дорогу, тротуар та освітлення на шляху до 9-ї школи та 6-го дитячого садочка посадовці планують у 2018 році. Проект уже готовий, запевняє Віталій Шилов. У цьому році була розроблена документація, що стосується вулиці Драгомирська, вона також проходить у 9-ї школи, але там ще потребує заміна інженерних сітей і водоканалів. Проекти сумчан, які цього року реалізуються за рахунок бюджету участі, будуть готові 15 грудня. Управління капітального будівництва та департамент інфраструктури завершують роботи на об'єктах. Голосування за ідеї сумчан, на втілення яких у 2018-му планують витратити 9 мільйонів гривень, почнеться вже 9 грудня. Для цього виділено 9 пунктів. Самі відомі пункти – це є Площа Незалежності 2, Горького 21, Харківська 35 і наші
філії бібліотек, які є в нашому місті. Майже 1700 біометричних закордонних паспортів та 743 ID-картки видали у Центрі надання адміністративних послуг за понад 3 місяці. Адміністративні послуги по видачі паспорта для виїзду за кордон та ID-картки платні, крім отримання паспорта громадянина України вперше. На сьогодні вартість паспорта для виїзду за кордон, оформлення якого триває протягом 20 робочих днів, становить 557 гривень, на протязі 7 робочих днів – 810 гривень. Вартість оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки за 20 робочих днів становить 279 гривень, за 10 робочих днів – 366 гривень. Черги є, зізнаються в управлінні, тому клопочуть про збільшення кількості робочих місць. Кількість хворих на грип та ГРВІ не перевищує пирогового рівня. Пацієнтів у тяжкому стані немає. Показник захворюваності становить 464,4 на 10 тисяч населення, що на 35% нижче порогового рівня. За минулий тиждень госпіталізовано 75 мешканців міста, з них майже 90% – це діти. Сумчан закликають робити щеплення. Вакцина двох видів є у аптеках. Ціна коливається від 180 до 250 гривень. Керівник правового управління звертається до поліції. Дії представників компанії «Сумигаз» у мерії називають порушенням прав сумчан. Щодо незаконного відрізання будинку від газопостачання. Я вважаю, що такими діями були скоєні, по-перше, злочин, передбачений статтею 356 Кримінального кодексу, а саме самоправство, тобто порушення встановленого законом порядку дій. Потім стаття 194, частина 2, знищення майна загально небезпечним чином. Потім стаття 135, залишення в небезпеці осіб, оскільки вже 4 доби, як немає газопостачання. Мерія вже зверталася за поясненнями до газовиків. Зараз розглядають можливість спільного фінансування, встановлення індивідуальних лічильників. Держава сьогодні припинила цю програму в рамках установки поквартирних лічильників в зв'язку з незабезпеченням фінансування. Ми порахували це десь біля 200 мільйонів з міського бюджету, тому всім верствам населення ми не зможемо просто фінансово це зробити. Декілька років мешканці чекати не хочуть, але якщо розробляємо зараз можливості співфінансування, можливості погашення відсотків за рахунок отримання відповідного кредиту. Зустріч між владою, представниками «Сумигазу» та городянами обіцяють провести вже сьогодні. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. 10 сіл Сумського та Краснопільського районів, більше 7 тисяч жителів. У Верхній Сировиці відбулася перша урочиста сесія новоствореної ОТГ. Перше питання урочистої сесії – визнання повноважень обраних депутатів та голови громади. Майже 47% виборців проголосували за Аллу Олександрову, яка відтепер очолює Верхньосировицьку ОТГ. Сьогодні, як і колись, Великобобрицька сільська рада знову разом з нами. Ви знаєте, що дуже багато років тому вони були разом з нами, і тепер ми їх повернули. Тому народження нашої ОТГ – це історична подія. І сьогодні, звертаючись до вас, як до громади, я хочу висловити слова вдячності і сказати вам – дякую вам за розуміння, за підтримку і за довіру. Сьогодні, народивши нашу новообіднену територіальну громаду, хочу пообіцяти вам, що кожного дня своїми справами я буду доводити вам, що ви зробили правильний вибір. Першим жителів громади та новообраного голову ОТГ вітає депутат обласної ради Андрій Кисіль. Я хотел бы сегодня с этой сцены пожелать вам всех благих начинаний, которые у вас впереди. У вас
очень, очень многое. И сегодня вот я взял с собой этот символический небольшой подарок. Образ Пречистой Божией Матери. Пусть Царица Небесная в этот день, в этот первый день вашей громады, пусть она всех хранит, депутатов, жителей. Пусть все у вас получается. Пусть у вас будут только успехи. Пусть у вас ваша громада будет развиваться. И в этом будете участвовать только вы и никто другой. Независимо от какой политической силы вы приходите, вы должны всегда помнить и знать, что за вами стоят люди, которые доверили вам очень многое. С праздником, с этим большим праздником вас. Спасибо. Далі сільський голова і депутати переходять до роботи. У порядку денному – першочергові питання – про виготовлення печатки, затвердження обов'язків старости, обрання секретаря та виконавчого органу. До об'єднаної Верхньосировецької громади увійшли 10 сіл Сумського та Краснопільського районів. Населення громади становить понад 7 тисяч людей. Відтепер їхні інтереси захищатимуть 26 депутатів. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Команда 10-ї школи стала переможцем 15-го обласного турніру юних журналістів, який традиційно провели на базі гімназії номер 1. Юні митці пера за підсумками ігор та творчих завдань обійшли 11 команд конкурентів та вибороли право стати учасниками всеукраїнського змагання. Завжди у пошуках цікавої інформації, має професійний погляд на факти і події. Може бути вчителем, психологом, мандрівником. Все це професія журналіст, яка поєднує у собі багато вмінь, навичок і знань. Журналістика – це не професія. Вірус, який захоплює абсолютно всіх. Не обов'язково треба бути потім в майбутньому журналістом, але вміти довести свою думку, бути толерантним, бути наполегливим досягненням своєї мети. Ну і, звичайно, бути прекрасним комунікатором – це, звичайно, про майданчик, де це можна зробити, все на турнірі і юних журналістів в тому числі. Специфічна форма перевірки якості знань школярів та їх ерудиції – турніри. Ініціатором такої форми роботи з талановитими дітьми стала гімназія номер 1. На базі закладу ще у 97-му році почав працювати факультатив з журналістики. Роком пізніше тут першою в Сумах була офіційно зареєстрована шкільна газета «Гімназія». 96-го року такий турнірний рух започаткований на Україні. У нас два навчальних заклади – Сумська спеціалізована школа номер 10 і гімназія номер 1. Вони є осередком проведення турнірів обласних і всеукраїнських. Нам дуже приємно, що Міністерство освіти підтримало ініціативу гімназії номер 1, і турнір переріс у всеукраїнський. І в цьому році, в 2017-му, був всеукраїнський турнір юних журналістів, де було представлено навіть 23 команди з усієї України. На ювілейний 15-й обласний турнір «Помірятися силами» зібралися представники Краснопілля, Охтирки, Лебедина, Конотопу та 12 команд сумських шкіл та гімназій. Це рекордна кількість за всі роки. Сучасний журналіст має бути мобільним, відповідальним, компетентним. І, звичайно, всі члени нашої команди мають ці характеристики, саме тому ми тут. У нас Іра гарно знає мову, Лєна впевнена, Аліна – шикарний опонент, а Лєра – просто гарна людина. Він має завжди говорити правду. Це якраз і буде девізом нашої команди. За словами учасників, головним прагненням в турнірі став пошук істини та відкриття себе світові слова та пера. Це була дуже довга робота, тому що ми повинні були опрацювати багато дуже матеріалу і все скомпонувати в одну статтю. Потім потрібно було придумати якісь питання на полеміку, щоб було цікаво людям відповідати на них, адже це така невід'ємна частина цієї гри. Так, підготовка була дуже тотальною, так, і довгою, але це ми знали, на що ми це робимо. Доповідачі, опоненти, рецензенти, командні дискусії. А крім цього, медіаграмотність, критичне мислення і, звичайно, креативність. Такі умови і вимоги до учасників турніру. Цього року більше уваги акцентовано на мультимедійній журналістиці, більше уваги акцентовано на конвергентних речах, тобто весь світ іде в інтернет. І зрозуміло, що питання для учасників турніру юних журналістів також йдуть більше в інтернет-журналістику. 15 років поспіль, 15-й турнір і 15 років поспіль, критерій незмінно один – впевненість в грі, наполегливість досягнення мети і, звичайно ж, знання.
Це один момент. Другий момент – впевненість, наполегливість і вміння робити журналістські речі. За підсумками оцінок журі, переможцем 15-го обласного турніру юних журналістів визнана команда Сумської школи номер 10, яка стане учасником всеукраїнських змагань юних майстрів пера. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Сумські бодібілдери підкорюють нові спортивні вершини. Кілька тижнів тому ми вже розповідали про студента СумДУ, який здобув перемогу на міжнародних змаганнях у Будапешті. Відтоді атлет не гаяв часу і записав до свого активу ще кілька медалей всеукраїнських змагань. У компанії призерів також Олена Походня та Олександр Заяць. Про зірок бодібілдингу – наш наступний сюжет. Її силі і витримці позаздрить будь-яка жінка. Спортивна зала для Олени і справді друга домівка. Саме тут дівчина крок за кроком будує власне тіло. І результат не забарився. Сумчанка прославила область на всю Україну, здобувши бронзу у важкій конкурентній боротьбі. Думаю, що перемога моя заслужена, третє місце, яке тому дуже довго йшла. Хочу всім побажати, хто думає займатися, не думати, а брати спортивну сумку, речі, йти в зал. Поруч із Оленою у залі – товариші-однодумці, так само закохані у спорт. І за тіло Гамбердіїв – один із найперспективніших спортсменів федерації. На протязі соревновательного сезону, який длився чуть більше місяця, отримав 7 золотих медалей і 3 абсолютних побіди, включаючи один міжнародний турнір. З Дмитрием Константиновичем, під його руководством, зробили все, вкладали себе на все 100. Результат от. Та почувати на лаврах і за тіло немає намірів. Спортсмен готується до чемпіонату Європи, що відбудеться у 2018 році. Інший вихованець федерації Олександр Заяць став віце-чемпіоном чемпіонату України. Ці змагання були першим серйозним стартом у його житті. Побіда для мене значила дуже багато. Тобто старався, готувався. Ну, так вийшло, що став вторим. Федерація, як ви знаєте, вона недавно только, да, но совсем новое, ну, очень успешно, много спортсменов, конкуренция на соревнованиях становится все больше и больше. Ну, в плане спасибо большое и основателям федерации, и нашему сумскому президенту. Спасибо еще, кстати, тренеру моему Алексею Бирюкову. Успіх спортсменів заслужений, адже в нього вкладено багато часу, сили, бажання, говорить президент обласної федерації бодібілдингу, фітнесу і атлетизму. Много наших спортсменов выступали впервые. Я считаю, для первого раза это неплохой старт. Они с утра до вечера трудились в зале, соблюдали жесткую диету. Ну, всему этому есть результат, которого не добились. Із перемогами сумських спортсменів вітає Олександр Стрельченко, голова громадської ради з питань фізичної культури і спорту. Очень приятно, что наши спортсмены не перестают нас радовать. И вы знаете, сегодня мы общественным советом по вопросам физической культуры и спорта перед началом бюджетного года уже разработали ряд таких инициатив и будем обращаться к нашей областной власти, городской, о том, чтобы когда принимался бюджет на 2018 год, спорт финансировался на должном уровне, чтобы наши спортсмены имели возможность выезжать на соревнования, проводить учебно-тренировочный сбор, чтобы у них была какая-то своя мотивация, чтобы спортсмены понимали, что их поддерживают власть и государство. Вони знають ціну кожної медалі. Бодібілдери не припиняють тренувань і в будні, і в свята. Тіло Олени прикрашає яскраве тату. У перекладі з англійської слово означає «пристрасть». Сумчани зізнаються, єдина пристрасть в їхньому житті – це спорт. Да буде сила і красота в вашому тілі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Нагородження кращих та концерт місцевих колективів. Так відзначила Бездрицька об'єднана громада День працівників сільського господарства. Найбільше слів подяки працівникам та очільнику місцевого фермерського господарства «Мрія СК» за робочі місця, за соціальну підтримку сільської громади та щедрі виплати пайовикам. Так від щирого серця вітають в токарях всіх аграрів, людей, від яких залежить, що завтра буде на столі не лише в українців. Ми без сільського господарства нікуди. Тому я дуже вдячна всім працівникам, хто вкладає свою
працю, хто встає дуже рано і лягає дуже пізно, хто плекає нам хліб, який ми маємо на нашому столі. Дуже вдячна Сергію Михайловичу Карпенку, який підтримує наше село. 10 років працює тут фермерське господарство «Мрія СК». В обробітку до 1000 гектарів. Займаються рослинництвом, переробкою, вирощують пшеницю, соняшник, сою, проса і гречку. До найбільшого багатства землі аграрії підходять по-господарськи. Нова здесь техніка, у нас современные трактора, комбайны. Мы обрабатываем высоким. Все идет обработки по высоким технологиям для того, чтобы получить максимальное количество урожая. Но также мы заботимся и о земле. У нас есть севооборот, поэтому здесь у нас и нишевые культуры мы используем. Цьогоріч сертифікували 35 гектарів під органічне виробництво. Тепер вирощуватимуть екологічно чисту продукцію. В господарстві працює до 30 місцевих, проте пайовиків до 500. І задоволені всі. У нас земля в оренді Сергія Михайловича фермерського господарства. Ми зараз довольні, кожен рік проценти додаються. 5 було, 7, у цьому році 8%, на слідуючий рік буде 10%. Поки ми довольні, поки Сергія Михайловича, що дає зерно, олію дає, крутьку гречну, ну все, помощь оказує хазяйству і населенню. За 2017-й, звітує керівник господарства, орендна плата сплачена повністю і підтверджує інформацію про збільшення до 10% плати за землю на наступний рік. Говорить, не залишиться поза увагою і соціальна сфера. Для нашої громади це вагомий внесок в бюджет місцевий «Мрія», де Карпенко Сергій Михайлович керівник. Це людина, яка не тільки вирощує врожаї та й годує нас хлібом там і продуктами сільгосподарства, але й опікується життям села нашого. Це, скажімо, і очистка снігу взимку, це якісь питання техніки або людських ресурсів. Сергій Михайлович, потрібна допомога. Він завжди йде на нам на зустріч. Дуже важливі ці люди, дуже важливі. Ви ж знаєте, без хліба не буває й пісні. А взагалі, як балакать про нашого керівника Сергія Михайловича, це наш головний спонсор. Він нас, наші гуртки, він опікується ними. Це пошиття костюмів, це транспортні засоби. Засоби для поїздок. Це всі наші забаганки, він нам допомагає і ми йому за це дуже вдячні. Аграрії теж вдячні митцям за підтримку і участь в їхніх заходах. Нагороди і квіти вручають у тим, хто працює на сільськогосподарській ниві. Хочеться їм пожелати, в першу чергу, щоб у них було здоров'я, було, щоб у них впевненість в завтрашньому дні, і щоб як можна швидше на Україні наступила у нас стабільність, мир, щоб ми могли спокійно працювати і спокійно отримувати хороші урожаї, повищати благосостояння наших людей. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.